Вони спозорять, принижують культуру, українську мову, кривляються. Це називається шутовство. Це називається лукавство, лизоблюдство. Вони хитро роблять. Це дуже... Вони двоє стоять 200 сепаратистів, ті, що воюють на сході України. Вони заявили в одному інтерв'ю, немає культури, немає мови. Не існує української літературної мови, а існує пронос львовський, як вони заявили. Це погано. Погано? Так от там треба воювати, а не тут проти кроліків. Бабки йдуть отакі, за газ платити, махають рукою і плачуть. Я це розумію. Це бачите? Я теж працюю руками. Мені теж важко, але я не їжджу в Росію вже 5 років. Зараз народ подихає від голоду. Я розумію. Так не підтримуйте Путіна в голоду. Розумієте? Вважайте себе. Тому що вони реалізовують, що українська мова не зрозуміла і не існує, що не існує української мови і культури. Ми послухаємо зараз. Саме під час війни вони їздили в Крими заробляти бабки. Коли наші хлопці гинули в АТО, минуло на новорічні оці свята. Тому майте совість, майте гідність, поважайте себе. Чому раніше не говорили?